Автомобіль може працювати автономно, є система безперебійного живлення, це все обігріву, кондиціонування, зв'язку, система супутникового, система Starlink встановлена, ретранслятори, тобто забезпечує автономну роботу живлення. Начальник сектору міжнародного співробітництва Головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій в Івано-Франківській області Микола Бурлак показує спеціалізований оперативний автомобіль. Каже, його придбали в межах українсько-румунського інфраструктурного проєкту «Брідж», який тривав 5 років. За цей час прикарпатські рятувальники закупили пересувний пункт управління, систему моніторингу і навігації руху туристів, а також тренувальний комплекс. Таких в Україні є 4. Інші 3 комплекси розміщені в навчальних закладах, каже начальник управління ДСН в Івано-Франківській області Володимир Чернецький. З його слів, понад рік на базі цього комплексу прикарпатські рятувальники проходять тренування. Придбаний сучасний тренувальний комплекс контейнерного типу. Він дає можливість готувати пожежних рятувальників до ліквідації надзвичайних ситуацій за умовах підвищених температур, за умови задимленості. Пересувний пункт управління, який купили в межах проєкту, це автомобіль підвищеної прохідності. На ньому встановлене обладнання, яке дає змогу з місця надзвичайної ситуації організувати штаб з її ліквідації та онлайн-передачі даних до Головного управління Державної служби надзвичайних ситуацій України. Він має 7 робочих місць, розповідає начальник Центру зв'язку оперативного зв'язку Михайло Ікавець. У нас безпілотний літальний апарат, з допомогою якого ми здійснюємо моніторинг та розвитку надзвичайної ситуації, касатися не тільки чи події. За допомогою цього засобу ми отримаємо зображення на даний на відеопанель. Тут сидить група, а саме 4 робочі місця оператора, які надають дану інформацію. Загальний бюджет проєкту «Брідж» становив понад 7 мільйонів євро. З них 2 мільйони спрямували для українських рятувальників. Так, 1 мільйон 800 тисяч євро отримала Івано-Франківська область та 200 тисяч євро – Чернівецька. Про це розповідає начальник сектору міжнародного співробітництва управління Державної служби надзвичайних ситуацій в Івано-Франківській області Микола Бурлак. З його слів, 90% грошей в межах проєкту надав ЄС. Решта – Державна служба з надзвичайних ситуацій України. Ми часто беремо участь в різних навчаннях, семінарах, бачимо, які зараз пріоритети є, яка техніка на озброєнні наших сусідів поляків в Німеччині, і брали за основу їхні транспортні засоби, ті характеристики і впроваджували в даному проєкті. У Чернівецькій області в межах проєкту модернізували оперативний диспетчерський центр, розповіла начальниця сектору міжнародного співробітництва управління Державної служби надзвичайних ситуацій в Чернівецькій області Алла Федорчак. Поклали оптичне волокно, що з'єднало всі наші будівлі області, що забезпечило безперебійний зв'язок захищених від хакерських атак. Також ми закупили мультивізор. Це є унікальна українська розробка, що дала доступ до картографічних матеріалів, а також онлайн-зв'язку, а також для облегшення проведення нарад офлайн та онлайн, що дало можливість туди підключити дрони чи карти для наглядної візуалізації надзвичайної ситуації. Сьогодні в Івано-Франківську відбулась завершальна конференція транскордонного проєкту «Брідж». Під час неї начальник управління ДСНС в Івано-Франківській області Володимир Чернецький повідомив, що на Прикарпатті планують створити міжнародний інтегрований центр для підготовки рятувальників і піротехніків для гуманітарного розмінування. Наталія Веселовська, Роман Кочержук, Суспільне новини, Івано-Франківськ.